Спецтехніка, спорядження та повне екіпірування. Рятувальники відпрацьовують навчання у гіпермаркеті. За легендою, загоряння у відділі з деревиною, почалася ліквідація вогню та евакуація людей. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просила зберігаючи спокій спуститися по складових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Покупців та персонал вивели на вулицю. Одна з них – пані Олена. Все в порядку, оповіщення пройшло по радіо, і все, все вийшли, перевірили, щоб не було покупателів в рядах, і вийшли. Ну, дуже важливо, тому що, як показала практика, життя, такі ситуації відбуваються, тому у нас все завжди все серйозно. Задіяли 15 чоловік особового складу, 5 одиниць техніки. 4 стволи з водою гасили полум'я всередині будівлі, один з даху. Служби відпрацювали оперативно, швидко зреагували працівники та відвідувачі торговельного центру. Всі ті, звісно, останні події, які відбувалися в нашій сіті, всі розуміють, чому так це треба робити і чому ми проводимо всі навчання. Є потреба, щоб громадяни розуміли, як себе вести в випадку такої нештатної ситуації. Спеціалісти розповідають, навчання на всіх громадських об'єктах проводять обов'язково раз на рік. Крім того, фахівці перевіряють датчики диму, вогнегасники та систему пожежогасіння. Деякі по два, по три рази. Це тільки піднімає планку вивочки, підрозділів, а також роботу персоналу по ліквідації можливої надзвичайної ситуації. Причина проведення спецнавчань – нещодавна масштабна пожежа на подібному об'єкті на Миколаївщині. Так, 2 лютого у Первомайську внаслідок підпалу була знищена майже вся будівля торгового центру. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».